тільки Дніпропетровськ і ніяк інакше. Ці люди проти перейменування і міста, і вулиць. Вимагають у міської влади залишити старі назви. Кажуть, це не порушить закон про декомунізацію, затверджений Верховною Радою, бо чомусь вважають його прийняття незаконним. Саме цей закон законен? Это раз. Второе. Имя городам, улицам дается после референдума. Дайте людям провести референдум. І люди вискажуть своє мнення, перейменовувати город чи ні. Мітингувальники зачитують резолюцію. Призупинити роботу комісії по перейменуванню міста. Потребувати від депутатів міської ради звернутися до президента та голови Верховної Ради з вимогою прийняти закон про місцевий референдум. Ніхто не вправі рішати, як буде називатися наш город. Кроме нас, горожане. Та запевняють, ні до якої політичної сили мітинг відношення не має. Жителі Дніпропетровська активні, тому що я, от, наприклад, я активіст по житті, завжди. Все, спасибо. Зачем? Ну, протитровать вас, представить. Ой, не надо. Просто житель города, Юзефа Юзефовна. Однак далі з'ясовується, що всі ці люди – прихильники одного із нардепів і організував мітинг-рух, який підтримує Олександра Вілкула. Координатор каже, вони проти і перейменування, і зносу пам'ятників комуністичної епохи. І він знає, що розказати своїм трьом дітям, наприклад, про Петровського, монумент якого стоїть біля центрального залізничного вокзалу. Це людина, який внес свій вклад в історію. То есть я не могу сказать, было ли это как бы позитивный вклад, негативный вклад. Нам это уже, мы это уже не изменить не можем, решить не можем. Мы сейчас что хотим? Мы хотим их судить за то, что происходило до нас. Та все, що красою мітингу стали ось ці прихильники Олександра Вілкула. Феєрично підійшовши до міської ради, вони зайняли центральне місце, яким умить поступилися їхні ж соратники. Я за Вілкула. Я просто роботу зараз. Компанія із захисту назви Дніпропетровська – привід для підкупу виборців, вважає заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Святослав Олійник. Ідея надати інше значення слову «Дніпропетровськ» не нова і обговорювалася ще 5 років тому. Озвучував її пан Святослав у 2010 році, коли балотувався у мери міста. Тепер же опозиційний блок і один з його керівників Олександр Вілкул – навмисно спекулюють на цій темі, щоб побудувати матрицю виборців і організувати підкуп їхніх голосів на місцевих виборах. Дело в том, что когда используются грязные технологии на избирательной кампании и создаются некие, скажем, сети избирателей, всегда для того, чтобы прицепиться к людям в квартире и поставить их на некий учет, нужен некий смодерированный повод. Ну, потому что вот если к вам так прийти в квартиру и сказать, а вы будете голосовать там за этого человека или за этого, то, в общем-то, очень много людей воспримет это отрицательно. А вот если зайти под соусом, например, название города, то тогда есть шансы на некий диалог, и тогда можно вычислить человека, насколько он, так сказать, склонен к каким голосованиям, где его можно подкупить, например. И вот эта тема, она просто технологически очень грязна. Сегодня используется для того, чтобы устраивать некие поквартирные обходы. Но на самом деле предметом такого опроса является не позиция по наименованию города, а позиція по тому, як ви підтримуєте там ініціативи такого-то і такого-то Вілкула і так далі. Ці слова Святослав Олійник підтверджує підписами, які представники опозиційного блоку збирають вже декілька тижнів. Буквально по домам будемо ходити, опрашувати, вже йде ця робота. Юлія Мельниченко, Дмитро Большак, новини 9 каналу.